7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Без втрат серед наших військовослужбовців минула доба на Сході. За повідомленнями штабу операції об'єднаних сил, на 18-ту годину окупанти 4 рази відкривали вогонь по наших опорних пунктах. Били з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї поблизу Богданівки, Мар'їнки, Авдіївки та Луганського. На ворожі провокації українські підрозділи дали адекватну відповідь. Десятиріччя Східного партнерства почали відзначати напередодні у Брюсселі. До бельгійської столиці прибули лідери ЄС та країн-учасниць ініціативи, зокрема й президент України Петро Порошенко. Урочисті заходи триматимуть і сьогодні. Олена Абрамович розкаже більше. Україна, Грузія, Молдова, а також Вірменія, Азербайджан і Білорусь. Стати особливими партнерами цим шістьом країнам Євросоюз запропонував 10 років тому. За цей час держави отримали чимало фінансової та консультативної допомоги. Кілька з них підписали угоду про асоціацію з ЄС, набули право на безмитну торгівлю та безвізові подорожі. Тепер так званим відмінникам варто запропонувати щось нове, наполягають у певних країнах євроспільноти. Вважаю, що має бути чітка європейська перспектива для цих країн. Потрібно надати певний стратегічний план на майбутнє для найупросунутіших держав, таких як Україна, Грузія та Молдова, забезпечивши їх практичними результатами співпраці. Проте після референдуму в Нідерландах Брюссель не квапиться з зобов'язаннями. Голландці, нагадаю, змусили ЄС пообіцяти, що угода про асоціацію не передбачає майбутнього членства. Тож наразі плани на майбутнє Євросоюзу та країн Східного партнерства обмежуються 20 цілями до 2020 року. Я не припиняю повторювати і знаю, що це звучить не вельми привабливо, але країнам, як Грузія, варто матеріалізувати те, що вони вже отримали – угоду про асоціацію, глибоку і всеосяжну зону вільної торгівлі, щоб простимулювати її економічний розвиток. А тоді вже будемо дивитися, які далі кроки робити. Поділились ідеями та обговорили здобутки й лідери країн Східного партнерства. На святкову вечерю їх зібрав президент Європейської ради Дональд Туск. Долучилися і засновники цього формату – колишні міністри закордонних справ Польщі та Швеції Радослав Сікорський і Карл Більд. Єдиний, хто не приїхав – білоруський президент Олександр Лукашенко. Я запропонував низку речей для того, щоб ми не знижували темпи нашого співробітництва з Європейським Союзом, це вдалося. Велику увагу було приділено продовженню санкцій. Ті кроки та зовнішня політика, яка останні 5 років проводилася в Україні, сьогодні дозволила стверджувати, що Україна завоювала високий авторитет. Продовжиться святкування і вівторок вранці конференцією високого рівня. Там про здобутки та нові цілі дискутуватимуть міністри та глави держав Східного партнерства. З Брюсселі Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Український політв'язень Олександр Шумков під час перебування в російській тюрмі схуд на 20 кілограмів. Про це в Твіттері повідомила виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. За її словами, бранця понад місяць тримали в штрафному ізоляторі. Нагадаю, торік на початку грудня у Брянській області 29-річного громадянина України Олександра Шумкова засудили до 4 років позбавлення волі за участь в організації «Правий сектор». Митрополит Епіфаній відмовився виступити для відео, яке зняли з ініціативи новообраного президента України Володимира Зеленського. Про це повідомляє BBC. За даними її джерел, ієрархові не сподобався текст, який йому пропонували озвучити. Зокрема, вислів, що говорити потрібно не мовою гармат. Нагадаю, Володимир Зеленський опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці відеозвернення релігійних діячів до жителів Донбасу і Криму. Серед них предстоятель УПЦ Онуфрій, предстоятель Української греко-католицької церкви, Святослав, почесний патріарх УПЦ Філарет, муфтій та рабини України. У відеоролику вони висловлюють сподівання на встановлення миру на Донбасі і відновлення єдності України. Дорогі браття і сестри, жителі Криму і жителі Донбасу, я хочу зі словом миру звернутися до українців, наших братів і сестер. Є речі зрозуміли кожному, будь-якою мовою. Це милосердя, повага, вміння чути, вміння бачити, вміння прощати один одному, вміння бути мудрим. Україна, як і Восток, як і Запад, як і Юг, як і Север цієї країни, это
одна родина. Шановні українці, давайте єднатися. Ми нужні друг другу, і наші діти, наші внуки нуждаються в нас. Ми молимося за вас, і ми віримо, що Бог побідить всяке зло. І ми віримо, що наконець-то ми сядемо, як цивілізовані люди, за стіл переговорів, і зможемо ми всі конфлікти, всі питання, які є у нас друг другу, ми зможемо вирішити їх з допомогою мудрості чоловічої. Ми любимо вас, ми чекаємо вас. Кожна чоловічська життя – це вище будь-якої політики. Ми молимося, щоб настав мир, і він скоро настане. Ми віримо в це. Мій місце, мій разум, мій вер в мир. Пусть Бог благословить всіх нас. Пусть Бог дасть нам мир. На Рівненщині невідомі кинули гранату в будинок лісничого. Снаряд вибухнув у кімнаті, де зазвичай спить трирічна дитина. Минулося без жертв. Хто стоїть за цим нападом, з'ясовувала Сніжана Сидорук. Воронка від гранати. Кинуто вона через це вікно. Спочатку розбили, потім була закинута граната. Величезна діра в підлозі, побиті уламками стіни, стеля та всі меблі. Так зараз виглядає спальня в будинку лісничого із села Яцьковичі. Тут опівночі розірвалась граната. Вибух чули сусіди. Проснувся від того, від поштовху. Сотрясло дом і все. Стали, подивились в окно, нічого не горить, не димить. У будинку на момент вибуху нікого не було. Уся сім'я поїхала в Рівне на весілля. Коли повернулися додому, застали кімнату зруйнованою. Ми женили сина і зайшли в хату, і побачили в кімнаті, де живе наша невістка Юля, син і Сережа, і їхній син або наш внук Захарчик, що включене світло, відкрили і побачили, що таке в кімнаті. Ну, все побито, все потрощене. Юрій Гапон уже майже чверть віку очолює одне з найбільших лісництв Березнівського лісгоспу. Чоловік упевнений, його хочуть залякати. Я думаю, що ми декому заважаємо, тому що проводимо охорону лісу і заважаємо декому красти ліс деяким органам. До цієї ж версії схиляється і керівництво лісгоспу. Кажуть, на їхніх працівників нападають не вперше. Один був факт, це вночі побиття працівника лісової охорони, і два рази стріляли житлові будинки, де проживають. А це вже виходить четвертий випадок, коли лісничому кинули гранату в будівлю. У поліції досі не знають, хто ці люди, які обстрілюють і б'ють лісівників. Однак уже точно можуть сказати, цього разу в помешкання підкинули бойову гранату РГД-5. Було вилучено осколки, ймовірно, гранати вибухового пристрою, зафіксовано місце події, спальню кімнату. Зафіксовано ймовірний підхід та відхід злочинців. Родина лісничого приголомшена. Я дякую Богу за те, що моїх дітей там у кімнаті не було, що всі залишилися живі і здорові. А хай те все залишиться на їхній совісті. Люди кажуть, не почуваються безпечно у власному домі і дуже сподіваються, що нападників знайдуть. Їм загрожує до 7 років ув'язнення. Ольга Трибинська, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал Інтер, Рівненська область. Угорські винищувачі перехопили російський літак Ан-26 над Балтикою. Судно без дозволу перебувало у повітряному просторі країн Балтії. Міністерство закордонних справ Росії інцидент наразі не коментувало. Нагадаю, в березні винищувачі об'єднаного протиповітряного центру НАТО 4 рази за тиждень споряджали на перехоплення російських літаків винищувачів Су-35 і Су-27 у небі над Балтикою. Вони супроводжували пасажирські Ту-134. Потужний шторм налетів на Хорватію. У столиці Загребі сильний вітер із дощем пошкодив лінії електропередачі, повалив дерева. Щонайменше 2 місцевих жителів постраждали через негоду. Пориви вітру сягали 40 метрів за секунду. У сільській місцевості зливи спричинили підтоплення. Синоптики прогнозують, дощі не припинятимуться на всьому Балканському півострові до четверга. Ніколи такого сильного вітру не було. Я живу в Загребі 60 років і такого ще не бачив. Дійсно, вітер був сильніший, ніж завжди, але це наслідок зміни клімату. Таке траплятиметься і в майбутньому, потрібно звикати, адже змінити ми нічого не можемо. Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8 годині. Тоді побачимося. До зустрічі.